З усіма підприємствами у нас відповідна домовленість є, у нас залишалася лише Полтава Теплоенерго. Це один з найбільших, можна сказати, найбільших постачальник, да? І у нього найбільша кількість абонентів. Значить, і ми знову ж таки, ось буквально на днях так само домоглися того, що і ними так само буде проведено зниження тарифів. Ми можемо казати дуже багато маніпуляційних речей, і частина з них пов'язана з тим, що у зв'язку з виборами президента, які були, да, тобто у зв'язку з підвищенням ціни на газ, в той час тарифи не були підвищені. Але ми розуміємо, що ці компанії за рахунок того, що зараз впала ціна на газ, да, тобто намагаються компенсувати ті свої втрати. Для нас це не правильно, для нас це неприпустимо, і ми маємо розуміти, що потрібно дуже чесно підходити до людей.